годинниках. Продовжуємо оглядати ранкові новини. Я Катерина Стрибкова. Вітаю. Три ворожих обстріли зафіксували сьогодні на сході країни. Неподалік Світлодарська і Золотого 4 ворог відкривав вогонь із гранатометів та великокаліберних кулеметів, а поблизу Новгородського – зі стрілецької зброї. Минулої доби було 5 ворожих атак. Втрат серед армійців немає, повідомили у штабі. Росія не підтримала поновлення режиму тиші на сході України. Таке заявила українська сторона в тристоронній контактній групі. Напередодні відбулося чергове засідання, на якому Леонід Кравчук запропонував поновити режим припинення вогню з 1 квітня. Представники місії ОБСЄ погодилися з такою ініціативою, проте російська делегація не підтримала пропозиції. Наступне засідання має відбутися 14 квітня. Військові презентували новітню українську IT-розробку. Це автоматизована система управління військами «Дзвін». Вона дає змогу штабам у режимі онлайн бачити, що відбувається на будь-якій ділянці фронту та миттєво обмінюватися даними. Як це працює, бачив Геннадій Вівденко. На презентації першої для української армії спільної автоматизованої системи управління військами 16 військових аташе з країн НАТО та держав-партнерів. На плацу у штабі сухопутних військ кілька великих наметів та фургони, набиті цифровою технікою. Найбільший взірець – цей комплекс, який перевозиться тягачем. Здатний обробити інформацію для цілої армії. Це так званий кузов змінного об'єму. Суто українська розробка. Має розгортатися під час бойової операції за 15 хвилин. Це мозок бойової частини. Українське програмне забезпечення називається «Дзвін». Купа комп'ютерів та екранів. Все зібрано в єдиний цифровий кулак. Щоб командири точно знали, на якій ділянці фронту прорвався противник, або ж де необхідне підкріплення, провізія та боєприпаси. На передовій там розвідка визначила противника. Вона вносить відповідні дані в систему. І вже через хвилину ці дані вже маються по всім пунктам управління. Відповідно, швидше починає вступати в силу робота штабів по відбиванню атаки. АСУ вкрай необхідна для реформи сил оборони, вважають військові, зокрема територіальної. Планується відродити так звані загони ТРО, які врятували країну влітку 2014 року. Ми можемо співпрацювати в багатьох напрямках щодо територіальної оборони з Україною. В основному це може бути проведення спільних навчань. Нам є чим поділитися. Активний розвиток наших частин розпочався після ворожих дій Російської Федерації в Грузії. А потім ставало все більше і більше людей, які на волонтерських засадах захотіли долучитися до системної територіальної оборони Естонії. Щоб запобігти загрозі масштабного вторгнення окупантів, якраз і потрібний миттєвий зв'язок із передовими силами ЗСУ. Військам і органам управління потрібно автозону систему управління від стратегічного рівня до тактичного, якнайшвидше. Цей захід також є унікальною можливістю поглиблення нашої взаємодії з нашими партнерами. Всі наші заходи проводяться тільки з метою підвищення нашої обороноздатності. Законопроект про територіальну оборону України зараз у парламенті. Систему автоматизованого управління військами, як очікується, візьмуть на озброєння протягом півроку. Геннадій Вівденко, Володимир Дєдов, телеканал «Інтер». На заслужений відпочинок у 60. Від сьогодні підвищується вік виходу на пенсію. Це останній етап збільшення, згідно з законом. Пенсійний вік для жінок почали підвищувати ще 2011-го. Водночас, щоб вийти на заслужений відпочинок за віком, страховий стаж має бути не менше 28 років, як у жінок, так і у чоловіків. Для тих, у кого немає такого стажу, передбачений вихід на пенсію в 63 роки. Тонну свіжовиловленої риби на 1,5 мільйона гривень вилучили правоохоронці у браконьєрів. Промишляли нелегали на території Кременчуцького водосховища. Побачивши поліцію, намагалися позбутися знарядь вилову та втекти. Однак правоохоронці затримали усіх порушників. Тепер їм світить до 3 років обмеження волі. У Рівному невідомі зранку до ночі дзвонили в школу та перинатальний центр, поки не паралізували їхню роботу. Тамтешні працівники кажуть, це знову активізувалися колектори. Сніжана Сидорук розповість усі подробиці. За день було більше 200. Щохвилини, уявіть собі, щохвилини. Наталія Мельничук – учителька початкових класів. Днями її мобільний розривався від дзвінків та СМС.
уроки провести не можна, з колегами спілкуватись не можна. Тобто навчальний процес летів шкереберт. Вони писали в особисті повідомлення мені такого погрозливого плану, смски, повідомлення. Дзвонили навіть чоловіку та дитині, а ще колегам і директорці на приватні й стаціонарні телефони. Очільниця закладу каже, це ледь не зірвало навчальний процес. Освітяни запідозрили, так їх тероризують колектори. Вчитель зразу прийшла до мене і сказала, що її тероризують уже добу, і що в неї кредитів немає, і що вона нікому нічого не винна. Але людина була дуже розстроєна, тому що людина працює в школі 30 років, знана, відома людина. А це вже головна лікарка перинатального центру розповідає, як їхній заклад потерпав від колекторів. Каже, першою почала отримувати смс про борг за кредитом, про який і гадки не мала. Три доби. Цілодобово автовідповідачі, десь порядка 50 наших співробітників в постійному режимі вимагали погасити цей борг. І саме, що страшне, вони заблокували цими дзвінками два робочих телефони. Сюди, у приймальне відділення, куди привозять породіль, не можна було додзвонитися кілька днів. Ти тільки кладеш трубку і зразу дзвонить телефон. Це було безперервно. Згодом з'ясувалося, роботу центру блокувала колекторська фірма через борг сина працівниці. Він нібито напозичався грошей, а віддавати не поспішає. І медики, і педагоги звернулися до поліції. Однак правоохоронці ще не встановили, хто телефонував. Це здійснювався колекторською фірмою, здійснювався психологічний тиск на оточення даної особи, яка, скажімо, брала кредит, з метою будь-якою ціною цей кредит повернути. Після перевірок, запевняють поліцейські, дзвінки від невідомих припинилися. Принаймні, в перинатальний центр та школу. А от до цього відділку поліції у Рівному майже щодня телефонують жертви колекторів. Їм радять ігнорувати подібні дзвінки і обов'язково звертатися до поліції. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівне. Американські компанії Pfizer заявили, що їхня вакцина ефективна для дітей 12-15 років. Випробування провели серед понад 2000 підлітків у Штатах. Звіт про перші результати подадуть регуляторам США та Євросоюзі для затвердження препарату. Водночас, за даними Центру контролю хвороб, ризик важкого перебігу у дітей невеликий. У деяких країнах, наприклад, у Великій Британії, щепити їх поки що не планують. На Кубі планують щепити все населення до кінця року препаратом власного виробництва. Наразі дві вакцини – Соберана та Абдала – проходять останню фазу тестування. Препаратами зацікавились Іран, Венесуела, Мексика і Ямайка. На власні ресурси Куба покладається через ембарго Сполучених Штатів. Водночас рівень захворюваності на острові – один із найнижчих у світі. Наша держава економить гроші – приблизно мільйони доларів, якщо враховувати успішні результати тестування вакцин. Але, зважаючи на ембарго і економічну ситуацію в країні, нам не вдалося б досягти таких успіхів, якби ми не почали розвивати фармацевтичну галузь ще 35 років тому. Олексій Навальний оголосив голодування. Російський опозиціонер, який відбуває термін у колонії, вимагає допустити до нього лікаря. Раніше він скаржився на погіршення стану здоров'я і відсутність медичної допомоги в ув'язненні. Навальний із лютого перебуває в колонії загального режиму. Його засудили за порушення відбування умовного терміну, коли він у Німеччині лікувався від отруєння новичком. Правозахисники та західні лідери вважають ув'язнення політично вмотивованим. Неекологічний пам'ятник. У мережі критикують бронзову статую Грети Тунберг, яку нещодавно встановили на території Вінчестерського університету у Великій Британії. Користувачів непокоїть висока вартість монумента і доцільність його створення в часи пандемії. Це перший пам'ятник екоактивістці, зроблений у натуральну величину. Скульптура має назву «Зроби світ ліпшим». На цьому поки що все. Повертайтеся о 9:00. Ми підготуємо для вас оновлену інформацію.